Дякую всім, хто з нами залишається на телеканалі «Київ». Продовжуємо програму «Громадська приймальня». Бачите, цю частину сьогодні розпочинаємо раніше, ніж зазвичай. Тому звертаю вашу увагу, зараз навіть чітко скажу, дивлюся на годинник. Будемо працювати десь, завершимо о 14:25, тобто у нас попереду з вами, шановні глядачі, 35 хвилин прямого ефіру. Щоб ви почули, зрозуміли, що вистачить часу всім, щоб поспілкуватися з нашою гостею. Я нагадаю, що сьогодні, 29 жовтня, Всесвітній день боротьби з псоріазом. Цей день відзначається з 2004-го під патронатом Міжнародної федерації асоціації псоріазу. Є така федерація асоціацій. Псоріаз не заразна, я дуже звертаю на це увагу, не заразна та не страшна для життя хвороба. Головною незручністю є наявність на шкірі запальних виразок, які лущаться. Однак тяжкі форми псоріазу може значно погіршити якість життя хворого. Ми сьогодні піднімаємо тему псоріазу, шановні глядачі. За кілька секунд готові будемо почути всі ваші запитання. Прошу. У нас у студії Людмила Гунченко, лікар-дерматовенеролог вищої категорії територіально-медичного об'єднання дерматовенерології в місті Києві. 223-09-71. Телефон прямого ефіру. Ми говоримо про псоріаз, де до докторів звертаюся, але... Теж, якщо є проблеми певні, ви будете не проти, я думаю, тому що більше часу сьогодні. Звичайно. А якщо є певні все-таки захворювання шкірні, не знаєте, як діяти і що робити, будь ласка, теж телефонуйте, я вас буду дуже чекати. Але просто шкірні, це не означає там щось, я не знаю, гульки, бо зараз почнеться. Шкірні захворювання, бачите, щось, якісь висипки незрозумілі, які з'являються, потім зникають і так далі. Можливо, якщо це алергічні прояви, але все одно будемо чекати від вас. Я хочу теж, Людмила Валентина, єдине, що у вас запитати. Будемо щодо дітей брати питання, якщо діти. Ну, будь ласка, нормально, будь-які. Так, якщо чуєте дитячі проблеми, то ж теж будемо піднімати, готові вас почути. Ми починаємо про псоріаз, але це не означає, що інше питання не можна ставити. Все, готові всіх чути. Дуже рада вас бачити. Я також дуже рада. Дякую, що сьогодні знайшли час. Доброго дня. Давно не спілкувалися. Я хочу у вас взагалі, от псоріаз, що це за захворювання? Ми про нього стільки легенд насправді, так, і це хвороба ми там, і все, що хочеш, навіть не хочу повторюватися, але разом з тим, якщо взяти з точки зору медичної, ненадуманої, не те, що там хтось наклав якісь, ладно, це забули. Що це за захворювання, прошу? Псоріаз – це складне захворювання, і вже зараз говорять не про псоріаз, як таковий, а про псоріотичну хворобу, тому що шкіра – це, якщо не найголовніший орган людини, то, звичайно, він найбільший орган, він імунний орган. І якщо на шкірі з'являються якісь зміни, то в тому числі при псоріазі це бляшки або рожеві, червоні, мілкі папулки, які поширюються, вони інколи супроводжуються сфербіжем, в них є характерні такі нашарування лусочок, є спеціальні симптоми, які характерні для псоріазу, всі лікарі-дерматовенерологи обізнані, і, на жаль, псоріаз відноситься до захворювань, які можуть рецидивувати, тобто повторюватися. Це автоімунне захворювання, це що? Більше зараз з тих теорій, що були багато років, десятки років, чи 100 років, різні, нейрогенні, і ендокринні, і різні, інфекційні, зараз все ж таки це генетично обумовлене захворювання. І знайдений ген, який може відповідати за псоріаз. Але ж генетично обумовлених захворювань дуже багато. І не завжди він може проявитись. А ми тоді поговоримо про спускові механізми. Редактори, перевірте, будь ласка, телефон. Тому що якраз ця тема одна з найактуальніших, не може бути такого, мають почати телефонувати глядачі, все працює, вже починають, мають телефонувати. Тому прошу, в нас люблять, коли дерматовенерологи приходять, це правда. Я не можу зрозуміти тільки, чому так активно телефонують. Це добре, що телефонують, але вони не йдуть до лікарів. Люди не йдуть чомусь. Я знаю, що у вас потік величезної кількості людей, але люди чомусь починають самі, там якісь мазі, там сусідка дала. І це настільки іноді пришвидшує нехороші результати. Тому прошу, всіх чекаємо. Лікувати по телебаченню не будемо, руки прикладати до екранів теж не запрошуємо, але чекаємо від вас дзвінків. От бачите, сьогодні просто зірву, напевно, що голос, а ще завтра треба працювати перед вихідними. Пожалійте ведучу, будь ласка, дуже вас прошу. Мій голос, пожалійте. Так, десь жартую, але якщо серйозно, чекаємо.
Тобто генетика у нас же всіх закладені впливає, певні, правда? Звичайно, і не обов'язково, що щось буде спрацює. Зовсім не обов'язково. А що тоді працює як спусковий механізм щодо псевдоміалгії? І отут дуже багато всяких і внутрішніх, і зовнішніх факторів. І тому при псоріазі, наприклад, зовнішніх факторів, це, ну, якщо так можна сказати, інфекції будь-які. Ми знаємо, випадки, їх немало, коли з'являється вперше в житті псоріаз в будь-якому віці, до речі. Псоріаз і у дітей малих, і у людей. Навіть дорочку життя може бути? Чи може, навіть може, може, да. Зараз це також ми відмічаємо. Правда, у нас там, де я працюю, це клініка для дорослих, але ну, інформація така є, тому що дитяча клініка також є на Богатирській, 32. Там вони діточок приймають буквально з народження. Так що ну, є описані випадки, коли декілька місяців дитині, там і 4, і 5, і 6 місяців, і вже є прояви псоріазу. Так ось один з факторів – це інфекції, і в тому числі, наприклад, такі вроді банальні грип, там ангіна, якісь респіраторні вірусні інфекції, але вони можуть бути пусковим механізмом того процесу, який закладений, наприклад, генетично. Так? Що стосується ще такої дуже поширеної складової для псоріаза, це метаболічний синдром. Ну, для нашої країни також він є актуальним не тільки для Америки, там, де дуже багато людей, які мають зайву вагу. І пов'язано це, доведено, що пов'язано з зайва вага, вона провокує зміни, і в тому числі на шкірі у вигляді псоріатичних бляшок. І одна з методик, ну різні ж випадки, різні є якби спроби лікування псоріазу, дуже багато різних способів лікування, і в тому числі ну, дієтотерапія. Зниження і вона, так, і вона дійсно впливає. Якщо людина не має серйозних ендокринних захворювань, ну, серйозних, які призводять до такого метаболічного синдрому, а це просто треба повісити замок на холодильник, і тоді зменшення ваги. Так класно сказала вчора. Як поради дієтолога, як схуднути без дієт і спорту? Хтось коментує, ніяк. Ніяк, ну, да. Правда, ну як? Ну, ну, і, ну виходить, ну, так, ніяк. Що не, взагалі закрити його, то єдиний, ну, варіант. Ну, замок, да. Ну, це я жартую, так. Але правда, вчора думаю, що дієтологи так і радять, насправді. Ну, да. Тому ну, от в випадках псоріаза і є випадки такі, коли людина, так сказати, бере свою волю в кулак і має якісь рекомендації від лікаря, наприклад, так, і може зменшитися вага, і прояви псоріаза можуть зменшуватись або зникати прояви. Тому що є у кожного лікаря, дерматовенеролога, який працює, в нього є пацієнти, які роками не мають загострень псоріазу. І розумієте? Тобто один випадок був, і проходить 10 років, там 15 років, і не було, прояву, ще, напевно, не було загострення. Короткостроковий цей період був, коли вперше виникло? Кілька днів, може, ну, чи як воно? Ні. Ну, наприклад, то після цих інфекцій, що я кажу вам, там з'являється, він така, ну, спеціальна форма псоріаза, ми її знаємо, як вона виглядає, і це той псоріаз, при якому антибіотики показані, тому що якась є інфекція, яка спровокувала висипку на шкірі. І от після таких форм псоріаза, хоча це доведено, що це псоріаз, це не просто якась там, ну, якась інша висипка, а це дійсно псоріаз. Але після правильного лікування, проведеного в стаціонарі, там амбулаторно, ну, лікарем, призначене дерматовенерологом, люди можуть не мати проявів псоріаза багато років. І тому ясно, що я думаю, що ви кажете, чому не приходять. Ну, для того ми тут обговорюємо це. А у нас і дозвонювач, і ми зараз продовжуємо. Щоб люди могли знати про те, що куди треба прийти. Отак. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий день. Добрий день. Трошки голосніше. У мене к вам вопрос такий, розумієте, у мене, мені зараз 37 і 7 років. У меня заболевание псориаза. Это определили и в России, и все остальные. И, ну, так как мне сказали, это неизлечимо. Но дело в том, что проходит так процесс,
он уходит, он приходит. Вот у меня получилось так, у меня полгода тому назад умерла жена, и меня сейчас отсыпало, это именно от нервов или от чего-то. Объясните мне, пожалуйста, возможно ли какими-то путями вот эти нервы успокоить? Дякую вам за запитання. Ми дякуємо вам. Я можу відповісти. Ну, ми тому, все що почули, да? Я, ну, да, майже трошки, все почула. Трошки ви, голосніше. Да, трошки голосніше, але ж, дивіться, це те питання, до якого ми не дійшли ще, так, в наших розмовах. Але, звичайно, і це також ми спостерігаємо, що дуже багато проявів псоріаза проявляється після стресів. І ви праві, і вам не обов'язково потрібна допомога, і цю допомогу ви можете отримати. Тому що в таких випадках ми завжди користуємось додатковою консультацією або психолога, або невролога. Тому що ми не завжди можемо самі вирішити, як людині допомогти, в залежності від того, якби також від стадії, так сказати, цього неврологічного вже стану, розумієте? Чи спить людина, чи вже не спить роками, є й такі. І, звичайно, це впливає на всі процеси, які в організмі... 50 років має цю хворобу, правильно? 7 років встановили, так, того, що я почула. Так, так, бачите, так. Цього разу спусковим механізмом стала... Так, трагедія біда, така, трагедія, і все рівно, розумієте, ви все рівно не повинні опустити руки, і знаєте, я почула від вас, що вам сказали десь, що це вже ніколи вас не мине, і ви завжди будете це мати, це... Ну, чесно кажучи, якщо ми і знаємо, що це хронічне захворювання, якщо ми і знаємо, що воно може повторюватись, але я спеціально сказала, що є такі випадки, що десятками років немає загострень, і тут не можна людині сказати, що у вас немає, ну, якби, ніякого вже просвіта, так? Тому вам потрібно обов'язково звернутися до фахівців, обов'язково. Якщо ви живете в Києві, то у всіх районах Києва є лікарі, вони вас чекають і допоможуть. Якщо не зможе сам лікар-дерматовенеролог, є стаціонарні відділення, є багато дуже способів лікування псоріаза, і в тому числі ми користуємося допомогою наших фахівців, неврологів, які допомагають дуже, і вам обов'язково потрібно звернутися. Так що запрошуємо і чекаємо. У нас знову є додзвонювач. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Добрий день. Алло? Говоріть. Добрый день. Скажите, пожалуйста, такой вопрос. На лице появилась сыпь после проведенной гормональной и химиотерапии у больной, которая не проходит уже года два. Вот просто так, в виде каких-то прыщей и такое краснота, не проходящая практически. Можно ли этой больной взять как-то дома анализ и привести в клинику и посмотреть, что это? Потому что больная не может сама передвигаться. Угу. Есть ли такая возможность у нас в Киеве? Спасибо большое. Дякую за запитання. Ну, справа в тому, що на дому аналіз взяти, можливо, є така можливість, але треба, щоб лікар до вас прийшов. А це точно можна зробити через терапевта або сімейного лікаря. Тому що в всіх районах є відвідування на дому тих пацієнтів, які не мають можливості самі звернутися до лікаря. Так що ви викликаєте терапевта або сімейного лікаря, він викличе дерматолога, всі вони ходять на дом, і в залежності вже від того, лікар повинен подивитися, тому що не завжди аналіз потрібен лікарю, розумієте? Якщо складна така пацієнтка, і серйозні були втручання, то, можливо, ви отримаєте ту пораду, яка вам якраз необхідна. І, можливо, це достатньо буде. Якщо ні, значить, тоді, я думаю, що лікар зможе якимось чином вам допомогти. Ми продовжуємо нашу тему. Псоріаз. Ну, бачите, зараз почнуть говорити, у мене там такий висип. Псоріаз візуально, якщо зараз. Тому що, зрозуміло ж, ви дивитесь пацієнта не просто, правда? Так. Він має свої особливості, його не можна ні сплутати з іншим захворюванням, візуально. Можна. Можна сплутати з будь-чим, в тому числі і з венеричними захворюваннями.
Тому це просто залежить, якщо це класична форма, то це студенти знають вже і молоді лікарі, інтерни там. Якщо це не класична форма, то це буває не так просто. Тим більше, якщо це не поширені форми псоріазу, тому що є ж одна бляшка, там дві бляшки, і вони можуть знаходитись не на тих місцях, які зазвичай. Ну, там лікті, це, там все, да, що ми говоримо. Волосиста частина голови, коліна, лікті, там це ті, що, ну, якби вони класичні. А якщо це, наприклад, в складках, або це на статевих органах, або це одна бляшка. І це не буває так просто. Тому і, ну, для цього треба уважно розпитувати, тому що якщо розпитати людину, вона розкаже все точно від А до Я, і тоді ти можеш вже зорієнтуватись. Дуже погано, що самі пацієнти звертаються в аптеки і чи десь у когось там радяться, не фахівців. Ну, якби це допомагало, то ми ж не проти, в принципі, так? Але ж це не допомагає, а це тільки відтерміновує правильні призначення. І псоріаз – це одне з таких захворювань, які, ну, навіть лікар призначає дуже обережно лікування, якщо це загострення. Тому що будь-яке втручання зовнішнє може спровокувати, в тому числі, серйозні ускладнення. Інколи бувають пацієнти, в яких немає живого місця на шкірі. І це часто буває викликане неправильним лікуванням, отими дьогтями, всякими там азями і таке інше. Тому, ну, це я не раджу. А ще на ваше запитання, що стосується, наприклад, нігті. От зараз все частіше ми бачимо, що нігті уражені, і є такий класичний синдром, який при псоріазі він зазвичай буває. І немає ніяких більше висипок на шкірі, а тільки уражені нігті. І оце у нас зараз таке питання стає. Чи ставити там псоріаз нігтів, чи чекати, поки ще щось з'явиться. Тим більше, що зараз наші всі чарівні жінки, дівчата, щілак і накладні нігті і все таке інше. І це все провокує зміни нігтів. І не завжди ми можемо, ну, з'ясувати це. Це ж також є класичні прояви, коли точно відомо, що це зміна характерна для псоріаза. А є тільки такі перші ознаки. От перші ознаки. Не, ну, ми їх не завжди бачимо зразу, розумієте? Тому що можуть проходити роки, поки людина звернеться, це, і ми тоді ставимо діагноз. Тобто не так все просто. Нас знову є додзвонювач, говоріть, будь ласка. І ще будемо чекати вас дзвінки. У нас 20 хвилин ефіру ще попереду. Прошу, говоріть. Добрий день. Таке питання. Дитині 4 роки, у неї таке шкірне інфекційне захворювання, як молюски. Ой, я такого не знаю. Так, які питання? Ну, я хотіла дізнатися, як воно лікується, тому що ходили до лікарів і прижигали, видавлювали цих молюсків, але вони все одно з'являються в дитини. Дякую вам за запитання. А хто вам сказав, що їх треба видавлювати? Лікар сказав? Це лікар, да, до якого ми їздили, дитяча клініка. Я зрозуміла, він так і сказав, що можна видавлювати їх? Вона видавлювала прямо. А, вона видавлювала. Потім руками видавлювали, а вони з'являються знову і знову. Я зрозуміла, думала, що ви самі вже... Вони взялись невідомо, і дитині 4 роки. Дякую вам за запитання. Питання таке. Весінньо-зимовий період, сильно суше кожу і чешеться кожа. Це у кого, дитини? Ні, це вже дорослого. Так і кажіть. Два питання. Дякую вам за запитання. Це дуже цікаві запитання, тому що якраз нещодавно я прочитала статтю, де написано, що можна не лікувати молюски. Так, а вони, що це таке? Зараз я скажу. Це інфекційне захворювання, це заразний молюск, це така простіша інфекція, яка розмножується в шкірі тільки лише. Вона не супроводжується
запаленням. Вона не супроводжується ніякими суб'єктивними змінами. Це такі білуваті, жовтуваті, блискучі папулки. І цей малюск зростає, потім він так розкривається, переповзає далі. Ну, дитину це не турбує, тільки турбує тим, що ми його бачимо. І це захворювання, воно дуже буває часто в дитячих колективах, там, де дуже тісний контакт, діти граються між собою, там сплять, ковиркаються і таке інше. В дорослих це також буває дуже часто, тому що ті, хто ну, ходять там в спа-салони чи якісь там зали з спортом займаються, також можуть отримати там малюски. Але справа в тому, що малюски в здоровому організмі, там, де імунна система на високому рівні, вони не розмножуються. І це ми також бачимо. Тобто, може бути поодинокі випадки. Так що я вам раджу, щоб ви дуже уважненько з педіатром з'ясували, чи є у вашої дитини яка-небудь проблема. Це може бути, наприклад, глисти. Ну, наприклад. Це може бути просто захворювання горла, якийсь тонзиліт, який треба проліковувати. Це може бути ще якась така, ну, там, холецистит, у дітей же ж теж 4 років все буває. Панкреатити, холецистити, гастрит. І що завгодно буває. І тому оце, на це треба звернути увагу. І тоді цей молюск, він пройде самостійно. Тому що це дійсно захворювання, яке на фоні зміненого імунітету, трошки зниженого. І не треба панікувати, що тут вже якась катастрофа. Ось. Друге питання. А друге питання, це дуже важливе питання, тому що догляд за шкірою, сухою шкірою, це окрема тема, і це потрібно зволожувати. Тому що якщо не зволожувати шкіру, то можуть з'являтися, якщо не якісь шкіряні захворювання, то якісь неприємні відчуття у вигляді тріщин, там, сухості і таке інше. Ну, я не скажу вам зараз в прямому ефірі назви всіх, тому що у нас закінчиться ефір, але це можуть бути, це в аптеках цього повна, і бажано, щоб лікар рекомендував, так. Тому що для кожної шкіри окремо є, але потрібно зволожуватися, саме головне. Щодня. І таке може бути, да, що влітку і навесні більш-менш нормально, а восени якраз змінюється погода. Дуже тоді... багато. Дуже можна. Багато. Так, в нас є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Давайте про псоріаз все-таки, давайте. Алло, добрий день. Скажіть, будь ласка, у нас по генетиці, так як я почула, що це генетичне захворювання, у бабусі мого сина, йому 9 років, був псоріаз. Так. У нього зараз прояви наче як лупа на волосяницькій частині голови, більш ніяких проявів немає. Шампуні проти лупи користуємося, вона зникає тільки після сульцени. Є в мене можливість, мені треба перестерігатися, може якісь аналізи здавати, що нам там треба робити, і чи на це не звертати увагу, лікувати як лупу. Йому зараз 9 років, да? 9 років, так. Так. Дуже дякую вам за запитання. Клас, давайте, Сергій, про псоріаз, бо ми зараз якось перейшли у малюски, зараз почнеться равлики, я вас дуже прошу, я не жартую. Дуже класне питання зараз про псоріаз було. Давайте все-таки більше про псоріаз телефонувати. Прошу. Да, якраз по темі. Дякую за запитання, це якраз по темі запитання. І на початку передачі ми якраз говорили про те, що не обов'язково, щоб якась генетична обумовленість була, спрацювала в житті. В вашому випадку... потрібно, щоб дитина і ви також жили нормальним життям, харчувались правильно, спорт, загартовування організму. І, звичайно, якщо є зміни будь-які на вигляді лупи, потрібно, щоб лікар оцінив, що це таке, чи це лупа, чи це не лупа. І тоді ви маєте можливість отримати більш такі вже конкретні рекомендації по догляду за шкірою. Тому що є і профілактичні шампуні, дуже багато є в нас вже просто за роки, десятки, сотні років вже є такі напрацювання, що профілактичні схеми лікування, які дуже безпечні. Це впливає на імунну систему, вітамінотерапія і таке інше, розумієте? Тобто дуже багато. Так що я вам раджу звернутися. Ну, найкраща клініка, якщо я можу це сказати в ефірі. Це приватна? Богатирська, ні. Богатирська, 32. Діти всі там, і там дитяча клініка, дитяча кафедра дерматовенерології. Так що, будь ласка, зверніться і отримаєте більш детальні пояснення. Дякую за запитання вам. Дякуємо. Знову є додзвонювач, говоріть тепер ви, ми вас чуємо.
Добрый день. У меня такой вопрос. В общем, после нервного, ну, в общем, нервное потрясение, истощение нервное, появился псориаз на руках и на ногах, под ногтями, особенно на ногах. Это нарастание вот этой кожи, разрастание. Ну, в общем, обратилась к, ну, к врачам, и врач, которому послали на консультацию, назначил препараты, которые в гормональных аптеках, это, они участвуют в химиотерапии. В общем, делать мази и накладывать. Я знаю, что химиотерапию, когда делают, она делается под, ну, анализы, там, это самое, консультации терапевтов и прочее. А здесь можно ли это употреблять или лучше не надо? Вам чітко поставили діагноз псоріаз, да? Да, да, чітко. Це вперше, це генетично ні у кого не було. Тут... Ну, це буває. Скажіть, будь ласка, а це вперше такі прояви? Можливо, колись була одна бляшка, ви її помітили, і вона минула. Було колись, можливо, ні, такі? Ні, воно почало з зуда кисти, і ноги потім підключились. Іменно в той часті, там, де під ногтями і під пальцями. Дякую. Так, дякую. Дякую вам за запитання. Якщо ви мені прочитаєте, який препарат там призначений вам в мазь, ну я в принципі розумію, що там підозрюю, да, які там це, мабуть, циклофосфан, якщо там написаний, то ви тоді хай скаже вона, чи так, чи ні. Справа в тому, що якщо лікар вам призначив навіть такий препарат, про який ви прочитали в інтернеті, що він використовується для хіміотерапії, це не всередину, а зовні, які притримують розмноження клітин шкіри, і ми його використовуємо, в принципі, для зовнішнього лікування. Якщо лікар призначив, якщо ви довіряєте цьому лікарю, тому що половина ефекту буде, якщо ви довіряєте лікарю. Якщо ні, тоді треба звернутися до іншого, щоб ви отримали більш детальні роз'яснення. І обов'язково в такому випадку не можна нехтувати впливом на нервову систему, тому що це треба поставити на перше місце, а вже зовнішнє лікування бляшок, які у вас з'явились, вони будуть десь там трошки нижче. І що я хочу ще звернути увагу, якщо, можливо, я можу задати вам таке питання. Ні, вже чи отримаєте, ну, так, фраза така, продовжую, що там дуже багато людей, які вже там, ну, наприклад, з гормональними порушеннями, там, які отримують ліки від тиску, від гіпертонічної хвороби. Дуже багато в цих препаратах, бета-блокаторах, йде побічний ефект – це псоріаз. І інколи буває, що у людини ніколи не було ніяких проявів, немає ніяких там родичів, тобто генетично вроді не прослідковується це, але може з'являтися, тому що дуже часто бета-блокатори використовуються, вони спасають мільйони життів, тому що вони знижують тиск, і це одна з проявів може бути псоріатичні бляшки. Це ми також спостерігаємо. І це просто треба з'ясовувати в всякому конкретному випадку. Так, але дякую. Нас почули, ну, якщо це той препарат, про який ви говорили, то він призначається? Так, він призначається, якщо, ну, лікар призначив початку свою поставу, ну, да, лікар відповідає за призначення. Так, що з зуду починається, псоріаз може починатися, не класично, але буває. Але буває. Тобто тут, розумієте, інколи бувають захворювання, які ми відносимо до сверблячих дерматозів, і вони не супроводжуються свербіжем. Буває таке. А псоріаз не відноситься до тих захворювань, до сверблячих дерматозів, але дуже часто супроводжується свербіжем. Тому що і часто це буває, коли людина ну, недавно хворіє, розумієте? От якщо це вже якби, ну, пристосувалися, там, ну, багато років, декілька було загострень, загострення ефективно полікували, загострення немає, ну, людина пристосовується, тому що, ну, вона вимушена пристосовуватися до такої проблеми. Я, якщо можу трохи відхилитись, маю пацієнтку, яка така на людях завжди, можна сказати, на сцені. І вона має псоріаз. І коли вона заходить в кабінет, то вона мені говорить:
Я бажаю свою псоріаз, вона російськомовна, да? Тому що у мене нема раку і нема спіду. Отак. Так що все відносно, розумієте? Як і ставлення до псоріазу, от псоріаз це одна з таке захворювання, що потрібно, щоб людина ставилась до нього як до друга, а не як до ворога. Тому що псоріаз тоді починає поводити себе, може бути і агресивним. Так, у нас нема додзвонювача? Є додзвонювач? Немає додзвонювача. Давайте ще чекаємо тоді. У нас є трошки часу. 223-09-71. Бачите, да, дякую, що ви так розповіли, як буває іноді. Людина вдячністю. Я вам хочу сказати, що так. І псоріаз буде вдячно відповідати. Звичайно. За ним будуть доглядати звичайно, люди. Да? Звичайно. По-перше, що його не можна подразнювати. Розумієте? Тут же ціла наука. І, як, наприклад, людина вперше звертається. Обережу треба за шкіру. Да? Але це не означає, що не треба гігієни дотриматися. Ні, правда? Не про того. Будуть берегти, не митися. Вибачте. Ні. Митися обов'язково. Але чим митися, як митися? Тому що люди звертаються і вже ти бачиш, що вони вже щось робили. Раз, їм не подобаються ці лусочки, вони їх здирають, а це провокує загострення. Ну, тобто, це школи є, розумієте, є такі академії, є школи, про це все пишуть і всі вроді знають, і тим не менше найкраще просто, найкраще звернутися до лікаря, це найкраще, тому що це, звичайно, всім полегшить життя, і лікарю теж, до речі, щоб не лікувати вже ускладнень, так? Ну, звісно, звісно. Наш є додзвонювач, говоріть, будь ласка. Ви в прямому ефірі, говоріть, будь ласка. Алло. Я до вас телефоную по поводу псоріазу. У мене на голові псоріаз і викинув вже на брови. На чому? Лікарі приписали мазі, бросалівки, шампунь, мізерал, мить голову. Я мию, мажу, нічого не допомагає, і результат пішов вже на брови, на лице. На брови. Чим можна його ще таке зробити, щоб воно зійшло? Ні, ми вам не будемо казати, чи можна зробити, це до лікаря треба прийти. Ми зрозуміли питання. Да, дякую не вам за запитання. Да. Ну, на жаль, нема такого препарату, який я би допомагав всім. Я ще раз всіх попереджаю, ми в ефірах прямих. Ми не даємо рецепти, не виписуємо. Ми не лікуємо по телебаченню, ми виключно консультуємо, просто консультуємо. У вас хороше запитання, да. Ми зараз його по-іншому просто лікар дасть відповідь. Чому так сталося, чому, бачите, і далі пішло. Вже на бровах ви сказали, чому, да. Що відбувається. Дякую за запитання. Да. Тобто, справа в тому, що є такий псоріаз, він може займати там незначну поверхню тіла людини там, чи волосисту частину голови, тоді ми, звичайно, намагаємося дати тільки зовнішнє лікування. Тому що зовнішнє лікування, яким би воно сильним не було, воно все рівно більш безпечне, чим втручатися в внутрішню сферу організму. В вашому випадку, якщо ви не отримаєте лікування, або це препарати, до яких ви, так сказати, ваш організм вже звик, можливо, а можливо, це йде трошки загострення. Потрібно тут подивитися і з'ясувати, і вам просто буде призначено інше лікування. І все, нічого страшного тут немає. Так сказати, для псоріазу це може бути характерно. І над бровами воно також може бути. Так що зверніться, будь ласка, до лікаря, отримаєте все повністю. Рекомендації. Є додзвонювач, після того ще один дзвінок приймемо. Говоріть, будь ласка, ви в прямому ефірі. Ви в ефірі. Алло. Говоріть, ви в прямому ефірі. Добрий день. Добрий день. У мене псоріаз вже 5 років. По всьому тілі. Починає локті, пальці, на ушах, на глазах. От побачив чоловіка, що в нього був псоріаз на локтях. Я йому отак сказав, не дай Бог, у мене буде. Через неділю вже в мене п'ять висипало. Що можна і куди обратитися? Що робити можна? Ну, дякую вам за запитання. Це, знову ж, та сама відповідь тільки до лікаря. Тому що
потрібно з'ясувати, яка стадія, яка форма і таке інше. І, ну, в Києві ви можете звернутися, у нас більше, ніж 300 лікарів, дерматовенерологів, більше, ніж усій Великобританії. Розумієте? Так що, будь ласка, в вашому районі, зверніться в ваш районний диспансер або в поліклініку до лікаря, і ви отримаєте необхідні рекомендації. Якщо ж у вас поширена форма, у нас є стаціонарні відділення, їх цілих три, цілодобові і денного перебування. Так що, будь ласка, це потрібно... Але стаціонар вас лікар відправить, правильно? Звичайно, лікар відправить, він подивиться в залежності від того, яка форма. І, звичайно, що це потрібно, загострення потрібно знімати. Ми його можемо і вміємо знімати, але... Надо звернутись до лікаря. Ну, якщо хочете, можете приїхати на Саксаганського 72. Будь ласка. Це якщо є бажання, он тут дзвонюся. Будь ласка. Саксаганського 72. Станція метро Олімпійська, там доведеться трошки пройти. Це у нас буде, ну, як там проїхати, зараз вивиска? Проїхати ТМО дерматовенерологія. А, так і є, ТМО дерматовенерологія. Так, так, так. Побачите. Саксаганського 72. Нас крайній дзвінок на цю частину програми і маємо завершувати, хоча ще два питання коротеньких теж хочу поставити лікарю. Говоріть. Добрий день. Добрий день. Скажіть, пожалуйста, мені немножко непонятно. Постканвіда не обнаружені, дрозовые клетки плюс обнаружені і аміхомікоз, или я, може бути, неправильно прочту, боротьба з цим аміхомікозом. Це зрозуміло, але дякую, абсолютно да. Інша тема, а в нас немає часу, правда. Ну, тема аміхомікоза коротенька. Ми багато разів вже обговорювали. Обов'язково огляд і обов'язково рекомендації ви отримаєте, звичайно, тому що не завжди дріжджі треба лікувати. Я це єдине, що можу сказати. Правда, ну... Абсолютно з іншого, тут треба цілу годину теж посвятити. Ну, ви пам'ятаєте, ми весь час обговорюємо мікози, потім ми вже кинулись трохи на інше, але мікози все рівно постають. А ми повторимо обов'язково. Я дуже коротко хочу вас запитати. При псоріазі, ну зараз зрозуміла вже така погода, абсолютно не для засмаги, але влітку можна засмагати, якщо є псоріаз? Не всім. Не всім теж? Так, ага, не так. Всім. Да. Є способи лікування світлом, так. В тому числі зараз УФБ-терапія, там виділена спеціальна довжина променів, яка безпечна, тобто не викликає онкологічних захворювань шкіри, на відміну від ультрафіолета. Але не всім, тому що є псоріаз, які на сонці, ну, літні форми, так ми їх називаємо. Так, і останнє коротеньке питання, масажі можна робити при псоріазі? Якщо є загострення, не бажано, але в залежності від того, де він є. Якщо він десь в окремих місцях, а масаж там спини, а на лікті є бляшка, то це безпечно. Якщо ж на спині є висипка і є загострення, то я б не радила. А ви не перемикайте, шановні глядачі, про масажі. Одразу після реклами остеохондрози, шиї, спини, руки, ну взагалі, все. Якщо хочете промасажуватися, ну зрозуміло, що по телевізору знову ж таки масажувати нікого не будемо, але разом з тим. Все про масажі в наступній частині. Наші додзвонячки, будь ласка, ну правда, тема досить широка у аміхомікозі. Ми її піднімемо, це буде, ну, окрема тема. Тому піднімемо і для вас обов'язково розкажемо, що робити, як діяти. Ми завершимо цей блок. У нас у студії була Людмила Гунченко, лікар-дерматовенеролог вищої категорії, територіальне медичне об'єднання дерматовенеролога в місті Києва. Все, цей блок завершуємо, переходимо до наступної частини. Після реклами зустрічаємось. Будьте з нами, не перемикайте.